міська рада, ісполком, виконком міськради зараз працюємо на те, щоб максимально надати людям допомогу, відновити документи. Будемо робити інструментальне обстеження тих будівель, що не розрушені, але підлягають демонтажу. В міськраді є програма по відшкодуванню збитків тим людям, що втратили житло в результаті російської агресії та ракетних ударів. Максимальна сума виплати – 1 000 000 гривень. Якщо ви чули, зараз бізнес робить збір коштів. І я думаю, що ми об'єднаємо наші зусилля, у тому числі з бізнесом. Але подивимося, скільки коштів вони зберуть. Можу сказати так, що максимальну допомогу, яку тільки можливо, ми окажемо людям. Писати в соціальних мережах, по-перше, у Фейсбуці, у мене в коментарях, які є проблеми, щоб ми могли ці проблеми відстежувати в режимі реального часу. Пропоную вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.